І я, щоб його оплачувати, брав державний кредит, але я по сьогодні завдячую своєму вузу за те, що я вмію. Якби не мій вуз, я би взагалі собі б радив в житті. Ні, я згоден. Я згоден з Хасом 100%, бо у мене ж я по спеціальності рекламіст. О. Ну і воно зв'язано. Десь тотожно. Так. У мене, знаєте, як було в універі, коротше, університет культури, я навчаюся. Прости, не знали. Да. Рік... Співчуття наші. Не цокайся. За Святого Поплавського. Рік отримую чорнобильську стипендію. Коротше, ага. Ну, типу, я основна і є ще чорнобильська. Я такий нормальна, типу, я в шоколаді. Проходить рік, мене викликає проректор, каже, блять, ми з'ясували, ти ніхуя не чорнобильець. Ну, типу, твоя категорія. Роз'єм, блять. 89-го, нахуй. Що ж склеїлося, блять, да? Твоя категорія, коротше, не катить на отримання стипендії. А де знаходився п'ятий реактор, блять? Як він йому? Фамілію головного інженера. Я кажу, і що? Він каже, ну ти або повертаєш всі гроші, які тобі платили рік, або, типу, йдеш нахуй з вузу. І я на першому курсі, ну, блядь, я поверну гроші. І я, кажу, для мене це була така сума, піздець. Я займав, і я повертав, типу, ці гроші. Єба, охеріть. Полага. Але так. Вернув? Да. А освітою задоволений? Ну. З пізди. Ну, да, я люблю. Да. Поблажую. Хлопці, є похожа історія теж, блядь. Ну, може обріжете, може лежте, ну, на розйобно теж. 2008 рік, пам'ятаєте, повінь була жорстка. Да.